Олег Ляшко, Радикальна партія. Я просив би, щоб доповідач уточнив, за чий рахунок студенти будуть здобувати ці військові знання. Тому що якщо за особистий рахунок, це додаткові витрати. І ми наполягаємо на тому, я, до речі, автор цього, співавтор законопроекту, ми наполягаємо на тому, щоб навчання це відбувалося за рахунок держави. І користуючись, оскільки це потрібно, в першу чергу, для держави. І користуючись нагодою, що розглядається важливий законопроект, я хочу подякувати всім військовим медикам за їхню службу, за їхню роботу, за те, що вони рятують життя наших військовослужбовців, побажати їм здоров'я і запевнити, що і наша фракція, і український парламент зробить все залежне для підтримки військових медиків, для підтримки медиків загалом по країні і для підтримки наших славних Збройних сил. Дякую. Дякую.